Тернополянин Роман на псевдобурий боронить бахмутський напрямок на сході країни. До війни чоловік займався власною справою, мав тату-салон, писав полотна олією, організовував фаєр-шоу, брав участь у музичних конкурсах. Також захоплювався мотоспортом, був президентом байкерського клубу. Займався тим, що люблю, тим, що хочу. Просто прийшов такий момент життя, коли я просто переосмислив повністю все. Що було, як я прожив своє життя. Ну і одним словом, пішов в армію. Підписав контракт у 20-му році. Підписав контракт, зразу полігон і АТО. Це перших півроку фактично це якби було там. От а далі все як по накатанні. Я вже 3 роки зараз в армії, от зараз і далі продовжую контракт. Коли почалась повномасштабна війна, чоловік був на Волині. Розповідає, тоді саме завершували військові навчання. Вночі нам сказали, що по Києву почали прилітати, ми швидко зібралися, на всіх свої речі не позабирали. От, сумки бавули в кущі десь там на тому полігоні. От, бах-бах-бах і погнали. Сьогодні Роман керує артилерійським підрозділом. Роботу виконуємо чітко. От. Москалю больно. Відправляємо посилочки і зменшуємо популяцію своїх собак. У підпорядкуванні Бурого 9 бійців. Каже, найбільший його страх – втратити когось із них. Відповідаю життям своїм навіть. На даний момент от, я тут, вони там. Серце на місці не стоїть, я кожен день дзвоню, питаюся, говорю, що там, як там, вдівайте бронежилети, щоб все було чітненько, хлопці, бо капець. Я от кожен раз собі думаю, типу, не дай Боже, би такого, щось би сталося з ними хоча б одним. Як мені вертатися додому? Згадуючи побратимів, які зараз несуть службу на передовій, Роман не приховує емоцій. Чоловік звертається до цивільних. Не варто ховатися за спідницями своїх мам, типу, жінок і так далі, і боятися йти, тому що якби так от всі гуртом би встали і воювали би, то може би швидше би перемогли цього ворога. Типу, от. А нас не міняють, тому що немає ким, напевно, що. От. І ресурс не безконечний. І сили далеко не рівні. Роман каже, у найважчі хвилини його завжди підтримує матір. Розповідає, коли сказав їй, що хоче служити у війську, жінка не здивувалася. Кромчиків прадід був адміністратором війська Української народної армії. І в нас завжди вдома всі були патріоти. Справа в тім, що по татовій родині всі були УПА. Татів брат мав, ну йому присудили 25 років каторжних робіт в Оркуті, тому що він був провідником косів Коломия. Чоловік каже, воює заради своєї сім'ї, 14-річної донечки і мами. Кінець війни буде по-любому. І буде перемога на нашій стороні. А після війни жити далі. Згадувати про війну і жити війною після війни, то це слабкість. Салют, брат. Здорово. Що там, як у вас діла? Та нічого, нормально вроді. Що завтра виїжджаю. Нагадаю пацанам, щоб склали список, що я маю взяти, купити кому там по особистих потребах. Хорошо, добре, братик, давай. До скорого. Давай. Давай. Любов Гадомська, Оксана Галіяш, Суспільне новини, Тернопіль.